Командуєш сил Південної оборони, генерал Зацура. Слава Україні! Як символ честі, доблесті та слави, як заклик до кожного військовослужбовця Збройних сил України віддано служити українському народові. Бригада зуміла зупинити ворожий наступ та стабілізувала лінію оборони вздовж ріки Сіверський Донець. Сьогодні підрозділи 103-ї бригади спільно з іншими підрозділами Збройних сил України продовжують боротьбу зі звільнення території Донеччини від окупантів. Вручити бойовий прапор 108-й бригаді територіальної оборони як символ честі. Але, на жаль, не всі наші воїни дійшли до сьогоднішнього дня. Я просив би згадати про них і відповідним чином хвилиною мовчання. Зараз на прямому зв'язку зі столицею України – місто Суми. Вручення ордену Богдана Хмельницького 3-го ступеня Володимиру Івановичу Лисенку, капітану, посмертно. На церемонії присутні дружина Мирослава Лисенко, донька Ганна та син Іван. Сьогодні поруч з нами дружина та діти Володимира Барчука, командира роти 130-го батальйону територіальної оборони 241-ї окремої бригади територіальної оборони. Батько чотирьох дітей-пластунів героїчно загинув 24 червня цього року, боронячи рідну землю від російського окупанта. Від імені командування сил територіальної оборони Збройних сил України висловлюємо глибокі слова вдячності родині справжнього воїна за захист батьківщини. Генерал армії України Олександр Кузьмук вручає дружині Володимира Барчука, пані Галині, почесну відзнаку командувача. Щит сил територіальної оборони України посмертно. Дуба зелені. Ми зупинили ворога, ми його погнали з української землі, і так буде до тих пір, поки ми не звільнимо територію України. Я повинен сказати, що ваш досвід, результати виконання вами бойових завдань зараз є предметом аналізу, вивчення і фактично розробки нової формули національного спротиву українців. Я впевнений в тому, що перемога буде за нами. Слава Україні! Роком! Рус!